Контрольний пункт в'їзду-виїзду Гнутове 5 грудня не працюватиме через проведення ремонтних робіт електричної мережі. Про це розказала пресофіцерка Донецького прикордонного загону Валерія Карпеленко. Громадянам, які подорожують через лінію розмежування, вибрати якісь інші маршрути, адже контрольно-перевірочні операції саме через цей контрольний пункт в'їзду-виїзду проводитися не будуть. Все робиться для того, щоб поліпшувалися умови для перетину громадянам через контрольні пункти в'їзду-виїзду.